На всеукраїнську акцію «Ні продажу землі» з Летичівського району приїхав зі своєю технікою Павло Волинський. Чоловік 15 років працює механіком наземних машин. Продадуть землю і нашим онукам, нашим дітям нічого не залишиться. На що її продавати, коли наші діди, батьки робили на ній, і ми робимо, і хочемо залишити, щоб наші діти робили на ній, і щось залишилось. Тому що, якщо продадуть землю, що нам тоді, для чого ми живемо, для чого ми существуємо на цій землі, і що нам залишиться після нашим дітям, нашим онукам. З Ярмолинецького району приїхав Василь Басун. Він 20 років працює фермером. Пускай наші керівники державні роблять умови такі, щоб могли громади купляти землю, а не іностранці. Тому що без землі немає держави України. І ми хочемо захистити для наших поколінь майбутніх нашу землю, щоб вони мали свою землю, а не були десь в чужинцях батраками. Водій автобуса між обласного сполучення Хмельницький-Вінниця Володимир Буцвін каже, акція заважає їхати далі по маршруту. Дуже заважає. Думаєте, ні? Якщо люди виїхали, вони на щось розчитують, щоб приїхати. У мене графік. Якщо я зараз тут 5 хвилин хоча б постою, у мене зривається весь робочий день. Люди купили квиточки, заплатили гроші, їдуть по своїх справах. Деякі люди їм заважають. Володимир Буцвін додає, представники патрульної поліції запропонували об'їхати місце акції. У мене є маршрут руху і графік руху. Я не маю права об'їжджати другими дорогами. Кожен рік вони перекривали, але автобуси пускали. Близько 200 мітингувальників з Хмельниччини зібралися на акції «Ні продажу землі». Вони приїхали з технікою, а саме 17 тракторів, каже заступниця начальника управління патрульної поліції області Альона Стрижук. Учасників акції багато є, як люди, так і техніка, тому з метою недопущення, як порушень прав дорожнього руху від пішоходів, так і від водіїв, було здійснено відвід транспорту. Весь транспортний засіб відводиться через Дережнянський район. По дистанції, по відстані, це приблизно та сама відстань. Єдине, що екіпажі додатково виставлені. Тому наразі, ви бачите, порушень немає і, в принципі, ускладнень дорожнього руху теж немає. З якою метою зібралися на акції, розповів заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Алім Міщук. Зібралися з тим, щоб не допустити продажу української землі в величезних, надвеликих масштабах олігархам доморощеним, а також іноземцями з великими кишенями. Щоб земля українська дісталась українцям, ми в жодному разі не проти ринку землі, не проти продажу землі, але маленький навіть українець повинен бути спроможний купити землю свого сусіда і започаткувати свій бізнес. Землею українською мають володіти українці. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.